20 тисяч квадратних метрів землі для єврейського кладовища виділить міська рада Дніпра у районі Запорізького шосе. На сайті ради вже є відповідний проект рішення виконкому. Ділянка поховань громади на Краснопіллі вже не має вільного місця. А на старому єврейському кладовищі, воно на житловому масиві Західний, вже захоронені іновірці. А це суперечить єврейським канонам. Керуючи справами громади, Олександр Фрідкіс каже, на новій ділянці євреї зможуть здійснювати поховання майбутні 20 років. Заступник міського голови Михайло Лисенко зазначив, крематорії також побудують на території Запорізького шосе, але у певній відстані від єврейського кладовища. Роботу мають завершити ближче до осені. Кроме того, за средства общины будет произведено благоустройство самого Запорожского кладбища. Мы с ними встречались, сейчас они предоставят архетипы, как они это все видят. Буквально завтра, послезавтра мы все согласуем и будем двигаться дальше. Евреи не могут быть захоронены на кладбище, где есть, извините меня, кресты. Мы с уважением относимся к православным, мы живем на этой земле вместе с православным народом. И нам выделят участок, мы его должны огородить. Привести в порядок этот участок и производить там захоронение согласно еврейским законам.